Дача бородача. You are welcome. Продовжуючи тему новорічних свят і підготовки до них, ми будемо сьогодні декорувати скляні кульки. Буде два види. Одні будуть фарбовані, а інші будуть з наповнювачем. Для того, щоб вони були наповнені і ми бачили, що в них всередині, нам потрібні будуть прозорі скляні кульки і різноманітний наповнювач. Ми використовуємо дерев'яну стружку, мох, дерев'яну щепу, ось така штука. Можна використати пір'ячку. Тобто все, що нам, все, що ми знайшли, і все, що може бути цікаве виглядати зсередини. І інший принцип – це буде фарбування шариків по такій досить незвичній технології. З цього ми і розпочнемо, я вам зараз покажу. Ось буде таке напилення нанесення. Починаємо із фарбування. Нам потрібні будуть скляні кульки. Сподіваюсь, ви зможете їх знайти. Ми знайшли. Тож і ви знайдете. Ми відкриваємо, розподіляємо нашу пупочок від кульки. Робіть це обережно, тому що буває, що це кріплення таке досить міцне і воно розтріскує кульку. Кульки у нас вже без ковпачків, нам потрібні будуть фарби. Я використовую фарби на водній основі, вони такі досить ріденькі, я їх спеціально розвів, щоб вони були рідкі. І нам потрібна клізничка, клінцовка. Ми зараз беремо і вливаємо фарбу всередину. Колір може бути будь-який, який вам заманеться. Я підготував 2 чи 3 кольори, будемо їх використовувати. Краще натягнути перчатку, тому що зараз нам потрібен буде ось цей палець. Ми беремо, наливаємо фарбу, закриваємо отвір і робимо ось такі рухи рукою. Майже вся кулька в нас вже зафарбована. І перегортаємо, щоб краска для використання іншої фарби нам потрібно трохи сполиснути нашу спринцовку. Якщо у вас під рукою є такий досить великий шприц, то можна використати для фарби його. Досить рідка фарба також це не є добре, тому що вона буде сильно стікати і не візьметься за скло. Щоб фарба краще трималася за скло, можна додати трохи клею ПВА. Черга червона. Якщо у нас з зовнішнього боку потрапить фарба іншого кольору, це не проблема, воно все відмиється. Це мала бути біла фарба, так як лінь завжди перемагає. У нас вона вийшла такою блакитною, але нічого. Ви не лінуйтеся і краще мийте спринцовку. Тож у нас є такий шарик, зараз ми їх поставимо, щоб фарба стікала. Поки у нас буде стікати фарба із цих шариків, ми будемо працювати над кульками, ті, які ми будемо наповнювати. Тож у мене є кульки різного діаметру, є більш великі, є менші. По тому самому принципу ми звільняємо кульку від ковпачків і просто наповнюємо тим, що ми знайшли. Це може бути будь-яка кора, може бути кора сосни, берези, мох, може бути просто якісь нитки. Ось, наприклад, така товста. Ми просто наповнюємо наш шар. Не обов'язково наповнювати його повністю, навіть стільки вже достатньо. Закриваємо нашу кульку копачком. У нас є мох. Для більш зручного наповнення можна використовувати пінцет чи щось в цьому роді, для того, щоб розштовхувати всередину наш наповнювач. З мохом готове. Велику кульку насипемо подрібної деревини. Це
тенденція екологічних прикрас, вона така досить потужна і не збирається поступатися пластиковим іграшкам, тому можна зробити і бути в тренді саме так, як ми пропонуємо. Дуже багато не сипте, тому що іграшка стане важкою, буде спадати з гілочок або буде їх тягнути за собою. Це не дуже красиво. У нас є такий синтопон. Він, правда, не дуже натуральний, але все одно також його можна використати. Вдвічі приємно, коли на ялинці висять іграшки, які ти створив своїми руками. Привіт для заздрощів гостей. Більш лінивих, як то кажуть. У нас ще є кулька наповнена пір'ям. Воно буде, може бути чорним, може бути якимось таким більш цікавим. Наприклад, у мене є такі пір'я. Також можна вставити у нашу кулю. Також можна роздрукувати на крафтовому папері ноти, порізати і також їх наповнити ними кульку. Тобто тут фантазія на вашому боці, тому що завгодно можна туди вставити. Це ж наповнення ми поки що закінчили. І перейдемо до наших куль. Навіть якщо фарба не висохла, вона висохне потім, нам це не заважає продовжувати роботу. Ми просто беремо і вставляємо наші штуки. Білий вийшов такий досить оригінальний. Кульки у нас є, зараз ми протримуємо їх від зайвої фарби, тому що вона нам буде трохи заважати. Білий у нас вийшов досить рівномірний, то було зовнішнього боку. Є такий момент, зараз я покажу, що ми будемо робити далі. У нас є пофарбована куля. Є така технологія нанесення золотої фарби. Нерівномірне нанесення буде, а таке більш старовинне. Для цього нам потрібна буде вода. Маємо трохи змочити водою нашу кульку. І прямо по воді ми маємо нанести нашу золоту фарбу. Після цього нам потрібно використати фен, для того, щоб фарба швидко висохла і стягнула сама себе з поверхні води. Саме так ми робимо наші власні іграшки у майстерні. Тому я поділився з вами таким ноу-хау. Але робіть, якщо ви можете робити це самі, робіть. Видно, як фарба потріскалася, і такий досить цікавий старовинний ефект. Її підвішу, щоб вона сохла. Можна ускладнити трохи задачу. У мене є зірочки, вони вирізані на ракалі. Я не знаю, де ви знайдете це. Я це робив на нашому власному лазерному станку. Де ви знайдете це? Можна використати просто паперові, якихось приклеїти, а потім зняти. Вони нам потрібні як трафарет. Ми потім їх знімемо, і у нас під цими зірочками лишиться блакитна фарба. А вся поверхня нашого шару буде золотою або срібною, яку ми зараз зробимо. Ефект від води відрізняється тим, наскільки дрібною були крапельки води. Якщо вони будуть дуже дрібненькі, буде ще цікавіше. То нам потрібно накачати воду.
я повторюсь, вода це не обов'язково, можна просто так, якщо не вистачає часу або ви не знайшли бризгалку. То... Зараз я використаю срібну фарбу. І те саме. Обов'язково потрібно одразу використати фен. Можна продовжувати тим самим способом, а можна і спростити собі задачу. До речі, хром-фарба буває золота, срібна і мідяна. Тобто можна зробити в такому металевому стилі всі шарики. Трохи з відтінком погратися. Якщо ви відчуваєте в собі здібність якогось художника, то можна ускладнити задачу і зробити ще якісь такі малюнки зимової тематики. Тут в мене намальований сніговик, зараз я буду намагатися повторити цю тему. Попередньо нам потрібно буде наповнити нашу кулю штучним снігом. Тобто ми поєднуємо вже дві наші технології – і малювання, і наповнення. Куля наповнена. Ми додамо такого зимнього шарму на нашу кулю із наповнювачем. Ми бризнемо матового лаку. Матовий лак дозволить поверхні стати такою, наче покритою інеєм. Прозора куля стала вже не прозорою. Ну і тепер ми просто намалюємо сніговика. Сніговик малюється дуже просто, це просто два круги. У нас є тіло сніговика, намалюємо його вниз. Є така тема. Це була Дача Бородача, я Максим Кузьменко. До зустрічі.